Пожежний та аварійно-рятувальний. Два автомобілі отримали закарпатські рятувальники у якості гуманітарної допомоги від австрійських партнерів. Пожежно-технічне обладнання, рукава, одяг для пожежних рятувальників. У даному випадку бачите, ну, все, починаючи від вогнегасника, сапоги, шансовий інструмент, сама цистерна з тої сторони, бачимо розгалудження, стволи, відсік. Ну і кабіна. Це далеко не перша допомога від федеральної землі Бургенланд для рятувальників краю і вкотре вкрай потрібна для роботи. Ці машини зарекомендували себе дуже якісно і вони потрібні нашій Закарпатській області. Є повноприводними, а у нас дуже багато гірських районів. Крім того, вони вивозять досить великий об'єм гасящих речовин, це 4 тисячі літрів води. По технічним характеристикам вони є дуже невеликі і проїжджають в любі гірські вулички, провулки. Вдячні представництву Бургенленду. Також у рамках візиту австрійської делегації на Закарпатті передали медичне обладнання. Зокрема, ультразвуковий сканер, випарник для наркозного апарату, інфузійні насоси та медикаменти. На мою думку, дуже важлива підтримка і особиста в тому числі. Хоча на нас можуть чекати ще важчі часи в майбутньому. Але наша дружба і партнерство позначене тим, що ми можемо відкрито говорити на будь-які теми. Намагаємось як минулого, так і цього літа сприяти дітям побачити іншу реальність, інший світ і трохи відпочити. І важливо для майбутнього, щоб Закарпаття мало свого представника у Брюсселі. І цей проєкт ми вже розпочали. Також будемо співпрацювати й у інших напрямках, зокрема реабілітації. Підтримуватимемо і надалі хороший зв'язок між нами. Керівники краю подякували губернатору землі Бургенланд за квоту Закарпаття у Комітеті регіонів при ЄС. Адже це важливий внесок у співпрацю з Україною. Також за підтримку Австрії у боротьбі за незалежність України. Зокрема, за прихисток майже півсотні тисяч українських біженців, які отримують соціальну допомогу від австрійського уряду. Рада, що втретє перебуваю в Україні. Вітаю ту працю, яку вже пророблено на теренах Закарпаття. Непрості часи, але ви дуже добре все робите і маєте за це велику повагу від нас. А ми будемо робити все, що в наших силах, аби підтримувати вас. Сьогодні представляю не тільки уряд Бургенланду, а й народну допомогу. Це громадська організація, яка допомагає усім нужденним. А побажаю вам хоробрості, сили подолати усі перепони на шляху до перемоги. Під час зустрічі йшлося і про те, що Бургенланд готовий прийняти на реабілітацію українських військових та кількох реабілітологів. Крім того, повідомили гарну новину. У Бургенланді будується нова лікарня вартістю близько 200 мільйонів євро. А ще обіцяли допомогти у реалізації проєкту реабілітаційного центру на вулиці Амосова в Ужгороді.